Вітя дуже добрий. Спокійний, аж занадто спокійний. Що мені в ній подобається, це те, що вона цілеспрямована. От вона собі запланує щось, вона все для цього зробить, але в ітозі вона отримає результат той, який вона хоче. Тетяна та Віктор. Ці двоє знають один про одного все. Вона журналіст М-студіо, а він прикордонник. Такі різні та одночасно схожі. Найголовніша спільна риса їх обох – патріотизм. І саме любов до рідної батьківщини познайомила та об'єднала їх. Передзвонив знайомий, сказав, що от потрібно форму. Відгукнулися дуже багато, давали її 300 і 500 гривень, дехто взагалі дав 100 євро. Чесно кажучи, це була така, знаєш, така от невелика, але мені здавалося така перемога. І от було таке, знаєш, натхнення дійсно щось зробити, тому що от сказати хлопцям, що вибачте, не вийшло, не вийшло, я не хотіла. Поки Тетяна волонтерила, Віктор добровольцем захищав кордони України в зоні АТО в 2014 році. Був там неодноразово, тож добре знав про війну і як там все насправді зсередини. Так як я був там і знаю, що це така річ, яка на той час треба була всім, тому що одної форми це мало, це було завжди мало. Я позбирав всі свої форми, що мав, і все отак от в одному мішку все їй віддав. Вирішив допомогти тендітній дівчині. Спочатку формою, потім доброю порадою. Коли ж спільними зусиллями Тетяна назбирала та відправила на схід необхідну кількість військових форм, успіх закріпили кавою. І цього було достатньо, аби Віктор зробив для себе висновки. На перше побачення вона прийшла в вишиванці, і я тоді зрозумів, що ця дівчинка буде моєю. Нині вони разом. Майже 2 роки тому одружилися. Періодично продовжують допомагати бійцям на Сході. Вдома мають свою улюбленицю. Слава Україні! Слава нації! І хоч їхню історію кохання породила війна, обоє вірять у краще майбутнє і обіцяють захищати свою батьківщину. В планах жити в мирі, кохати одне одного, жити в щасливій країні, в Україні і в злагоді.